До Шишацького відділення поліції звернулася жителька Шишацького району, яка повідомила, що виявила свого сусіда померлим на території його домогосподарства. Слідчо-оперативна група встановила, що на тілі померлого є сліди насильницької смерті. В ході роботи слідчо-оперативної групи на місці події було встановлено, що до вчинення правопорушення може бути причетна 41-річна жінка, співмешканка даного чоловіка, який труп якого було виявлено на території господарства. Того вечора, говорять правоохоронці, співмешканці випивали. Між ними виникла сварка, яка переросла в бійку. 41-річна жінка нанесла ножове поранення, внаслідок чого 31-річний чоловік помер. Речові докази з місця події вилучили, підозрювану затримали. Їй може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.